А Крим є засадою оголошення санкцій проти Росії. Перші санкції, так. Так. І буде продовжуватися з сторони, скажімо, Сполучених Штатів і інших. А раз так, то вже це не просто питання, яке забуто. Да? Наскільки його можна піднімати і слід піднімати на переговорах нормандських? Ну, я думаю, що, очевидно, всі будуть налаштовані, щоб винести за дужки Крим. Тому що, знову-таки, йдеться про таку тактику, де зараз буде вирішуватися абсолютно конкретне питання мінських домовленостей, в яких не згадується про Крим. Вони можуть говорити між собою, воно може бути згадано, і було б, звичайно, непогано, якби Зеленський чітко сказав, що ми не поступимося. От скільки ми будемо Україна, стільки, очевидно, ми будемо говорити про повернення Криму. Це було б важливо десь сказати про це. Но сам зміст нормандських переговорів він не буде входити безумовно.